Євгенівна, зняти твою хусточку мою, зробити, щоб ти була вже молодичкою. А тепер Євгенівна, и девочки, проходите. И ходите, ну то что все, Давай. вот, ты Да? да, мы давай дальше. Ну то хватит одни и все. Кира, танцуй. Танцуй, танцуй, танцуй. Ну вот, танцуй. Ну все. Хватит. Да чтобы все перетанцевали с этим. Давай. Щоб саме одної хватить. Так, так. Ну, заморозилося, не буде. Молодей, молоду, поклади на яду і вставай, молода, молодий, молода. Вставай, молода, поклади, молода.